В Анастасії Гармаш четверо дітей. Найстаршій Діані – 9 років, найменшій Івані – майже 2. Жінка згадує, перший снаряд впав на її подвір'я у селі П'ятихатки Васильівського району 28 лютого. Спочатку був по один вистріл, у нас вікна посипались, і другий вистріл був їм на пораження в машину. Вони не розбирали, там, чи дитина мала, чи взросла, їм було все одно. Вони цілих 33 дня тримали в облогу наше село, і в нас не гуманітарка не могли приїхати, не можна було виїжджати, страшно було ходити нам навіть. Ми не оглядались, тому що вони їздили, мародерничали у нас там, заїжджали не стісняючись, брали те, що їм подобалося. На даний момент я виїхала з хати, там залишилося все. У мене було невелике своє підсобне господарство, яке залишилося теж там, де небайдужа людина, яка осталася там, дивилася за цим всім. Ну, прийшли освободителі, в кавичках, скажімо так, освободили від всього. 17 квітня родині Гармашів допомогли евакуюватися приватними автівками до Запоріжжя. Їхали через заміноване окупантами поле. В логістичному хабі для переселенців оглянули дітей, надали гуманітарну допомогу і проконсультували. Зараз жінка винаймає будинок та вже записала дітей до школи і дитсадка в обласному центрі. Було пекло там. Ми вирвалися отсюди, діти кожного шороха по сьогоднішній день бояться. Дуже страшно їм, коли гром гримить, коли різкі звуки, сильний шум. Вони спрашують: «Мама, а що нам робити? Мама, ми біжимо в погріб. Мама, нам страшно. Мама, я боюся». У них до сих пор залишилася реакція та, що інстинкт самосохранення. Їм треба одразу ховатися, їм одразу треба присідати. Повертатися додому Анастасія Гармаш поки не планує. Каже, немає куди. Маргарита Галич, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.